Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Самотужки з металошакучем виходили у поля, аби розмінувати землю від російського залізяча. У Новогригорівці, це Миколаївщина, фермери батько та син самі взялися за розмінування, аби цього року зібрати хоч якийсь врожай. Великий двоповерховий дім родини розбитий ущент, та люди не опускають руки. Як і всі жителі Новогригорівки, де рашисти знищили практично усі будинки, вони готові відбудувати рідне село. З танка били, з посадки прямо, били прямо по хаті. Примініще. Ще діти тут були, якого це, в погребі ховалися. Це все, що залишилося від двоповерхового будинку пана Андрія. Торік, коли росіяни почали накривати вогнем Новогригорівку, невелике село на Миколаївщині, його оселю обстріляли одну з перших. Лише дивом ніхто не постраждав. Перший приход, стекла повилітали. Потім вторий раз син з хати вибігає, я то йому в кімнату. Хорошо, він дякується. Пару секунд він вибіг з хати. Коли ворожі обстріли вщухли, пан Андрій зміг повернутися з родиною додому, не впізнав рідне село. Ми приїхали, тут руїни були. Все розбите, як говориться, ви бачите. Аби родині було де жити, пан Андрій до єдиного вцілілого сараю добудував кілька кімнат. От це повністю, от де видно, що спіноблока, це все я пристраював. А то старе. Волонтери дали нам ось сюди. Двері, о, пластикові. То доску дали. Шифер купляв сам, щоб його накрити. Як і усі жителі Новогригорівки, чоловік чекає, коли розпочне свою роботу спеціальна комісія, яка зафіксує руйнування будинку від російського вогню. Та пан Андрій каже, до села приїздити посадовці не квапляться. Ось чому чоловік вже більше півроку не може підступити до свого розбитого будинку. До голови обращаємося, немає. Немає оцінщиків, архітектора, щоб... Ну так і... Все обіцяють, а толку ніякого. І дивитися на цю хату невозможно, розумієте? Вже б зробили ту оцінку, вже б її розтягнув би, вже, знаєте, планував щось робити, а що не може ні до неї дотронутися. А поки разом із сином повертаються до справи свого життя – фермерства. Розповідає, самотужки розміновували поля, аби цього року зібрати хоч якийсь врожай. Ну, цьому до врожаю на ячмінь немає, розумієте? О, не врожай в цьому году. А зиму ми просто не вспіли посіяти, а тільки ярий. А тут засуха, як говориться, овочі і будуть цьому. А були і незорвані, як говориться, снаряди, і гради були, і все, як говориться. Потихеньку синок, як говориться, і розмінірував, як говориться. А це Віталій, син пана Андрія. Ось він зафільмував, як намагалися прибрати з його поля залишки від ворожого танка. Я його, як кажуть, не засівав, ждав, щоб його її забрали. Питалися кіровцям її тягнути, але нічого не вийшло. Ми вже розмінірували те поле, я задіскував вже. Ну, в цьому році, як кажуть, вже будемо зараз, скоро зараз скосимося і будемо сіяти зиму, і лісоняшник. Зараз нам у своєму полі показує залишки зібраного російського залізяча. Коли поросла трава, каже, на розмінування не ходить, та позалишав разом із товаришами спеціальні мітки, де ще є залишки від снарядів, аби не наражатися на небезпеку. І здорові – це, походу, спіона. Ну, він зараз безпечний, тому що ми викрутили взриватель. Було саме страшне, як сказати, після розмінування, перший слід пройти трактором. Тому що тяжело пройти отак, прям все до міліметражу. Їдеш, то батько, то я на тракторі, людей чужих не садив, тому що я не хочу на вірну смерть когось посилати. Віталій розповідає, до розмінування ще повернеться восени, бо усі поля навкруги села просто нашпиговані небезпечним залізячем. А поки збиратиме цьогорічний врожай та допомагатиме батькові з відбудовою, каже, мріє, аби в його рідне село знову повернулося життя. Я хочу, щоб в наше село повернулося, як кажуть, те життя, яке раніше було. Це мій рідний дім тут, який також розбив російський танк. Будемо відбудовуватися, будемо це все, як кажуть, приводити в порядочок, щоб тут росли соняшники, а не оці бур'яни, щоб Україна була з хлібом. Луїза Ірьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна СТБ», єдині новини.